Імперії майже ніколи не помічають момент, коли цей баланс ламається остаточно. Вони продовжують нарощувати тиск, тиснуть, сприймаючи будь-яку критику як загрозу. Тобто інколи імперії кажуть: дивіться, змініть то, щось то, можливо, там впровадьте, послабте якийсь тиск, податки, ну і так далі, і ми з вами залишимось. Але це ігнорується, бо центр завжди правий, він завжди знає, як має бути краще як для самого центра, як для провінції, так і, власне кажучи, для самої імперії. Але в цей момент питання не в лояльності, питання в тому, що хочуть бачити люди, просте населення, власне кажучи, на місцях тої чи інакшої імперії. Питання в тому, що система більше не здатна самовиправлятися. Тобто вона не може регенеруватися, вона не може відновлюватися. І коли держава втрачає здатність чути правду, вона починає робити найнебезпечніше. Вона починає воювати не з проблемами, а з їх відображенням. Тобто вона пробує замовчати, затиснути ті проблеми, наче їх не існує. Саме тут ми підходимо до наступного етапу, коли імперія вже не просто тримається на силі, а вона починає воювати з реальністю. Коли імперія втрачає довіру і замінює її силою грубою, з'являється ще одна набагато небезпечніша річ. Вона в цей момент перестає мати справу з реальністю. На цьому етапі проблеми вже не зникають, вони просто оголошуються неправильними. У пізньому Римі воєнні поразки пояснювали не слабкістю армії, а зрадою командирів або моральним занепадом. Система не аналізувала себе, вона шукала винних. У 20 столітті великі імперії діяли абсолютно аналогічно так само. Економічні труднощі ставали тимчасовими, соціальне невдоволення провокаціями, будь-яка критика ворожою діяльністю. І тут відбувається принциповий злам. Імперія більше не коригує свої рішення відповідно до фактів, вона коригує факти відповідно до своїх рішень. Тобто потрібно так імперії, реальність і факти, вони стають такими, як потрібно імперії. З'являється фальшива статистика, оптимістичні звіти, фрази на кшталт «ситуація під контролем». Проблема не в тому, що це брехня, проблема в тому, що система починає вірити у власну брехню. Тут зроблю таку малесеньку аналогію з сучасними реаліями і сучасними реаліями нашої країни. Отут буквально кожне слово, якщо так абстрагуватися і вдуматися, воно, на жаль, дуже сильно показово про наше сьогодення. Проблема не в тому, що це є брехньою. На цьому етапі імперія ще може виглядати переконливо ззовні. Паради, армія, символи величі, це все показується, це все транслюється, і таким чином, справді, імперія на, так би мовити, такій певній агонії, вона ще може дуже довгий час проіснувати, але всередині вона вже не здатна відповісти на просте питання, що насправді відбувається. Коли реальність суперечить уявленню про себе, імперія обирає не зміну, а заперечення. І що довше це триває, то дорожчою стає будь-яка корекція, бо визнати помилку означало б, по-перше, поставити під сумнів авторитет імперії, друге, зруйнувати міф про непомильність, третє, визнати, що система більше не працює, а імперії цього не роблять. Вони не можуть просто своєю суттю створення, існування визнати того, що імперія, вона все, тобто вона закінчилася, завершилася, бо це крах для імперії, це нестабільність, і еліти тоді змінюються, все розпадається, і логічно, що нікому, власне, в верхушці імперії цього просто не потрібно. Саме тому фінальний етап завжди виглядає однаково. Рішення ухвалюється в ізоляції, погані новини не доходять до центру, а хороші перебільшуються. Імперія на цьому етапі починає воювати не з проблемами, а з тими, хто на них вказує. Тобто, якщо є якась людина, яка якісь хороші, адекватні, реальні речі говорить, її просто або знищують, або змушують замовкнути, щоб більше за це не говорилося, і ніхто більше за це не чув. І тут стає зрозуміло, справа вже не в ресурсах, не в армії і не в масштабі. Справа в тому, що система втратила здатність бачити світ таким, який він є
Насправді зараз, власне, в цей момент. А коли держава воює з реальністю, вона завжди програє. Питання лише коли і як дорого, яку ціну вона має заплатити за війну, власне, з реальністю. І саме з цього моменту імперія може ще існувати формально, на папері, але стратегічно вона вже є мертва, і це просто питання часу, коли вона розвалиться, розпадеться. Залишається одне останнє запитання. Чому цей сценарій повторюється знову і знову, і чому жодна імперія не змогла з цього вийти? Історія імперії закінчується не в один день і не з одного удару. Вони можуть ще існувати на картах, мати великі, навіть сильні армії, проводити паради, говорити правильні і потрібні слова. Але коли держава перестає змінюватися, коли сила замінює довіру, а реальність оголошується ворогом, результат стає лише питанням часу. Історія знає десятки імперій, великих, могутніх, самовпевнених, але вона не знає жодної, яка змогла б уникнути цього сценарію. Не тому, що люди погані, і не тому, що імперії обов'язково злі, а тому, що жодна система не витримує моменту, коли перестає чути правду про саму себе. Саме тому історія – це не про минуле, це про механізм і про те, що відбувається, коли ці механізми ігнорують. Якщо вам важливо розуміти історію не як набір дат, в цьому відео я не приводив майже ніяких дат, чи там якихось певних легенд, а як логіку, яка пояснює, чому світ виглядає саме так, як ми сюди прийшли, що стояло за якимись певними рішеннями, подіями і тим результатом історичним, який ми маємо на сьогоднішній день.